Новий експонат у Національному музеї Софія Київська. Спілка вірмен України передала храму традиційну народну реліквію – Хачкару. Чому її вирішили встановити саме у цьому місті – подробиці у матеріалі. Національний заповідник Софія Київська – осередок духовної культури українців. І не тільки. Коли в 17 веці не стали нашої церкви на Подолі, 1651 году дали возможность наше богослужение проводить в южном пределе Софийского храма, собора. Сама София Киевская для нашей епархии, украинской епархии, для армянской общины Украины имеет очень большое значение. Армянские граффити, армянские богослужения, которые исторически здесь проводились, свидетельство того, що є дуже багате духовне наслідя. На знак подяки та солідарності з українцями спілка вірмен вирішила подарувати музею Хачкар – традиційний вірменський пам'ятник. Встановлений в честь абсолютно різних подій. Пам'яті жертв геноциду армянського народу, трагедії українського народу, трагедії армянського народу. І ця традиція встановки Хачкара – це глибокий смисл культури. За два роки спілка вірмен України встановила близько 20 хачкарів по всій країні. Проводили навіть спеціальну виставку монументів. У минулому році в нас була велика виставка хачкарів різних, які потім поїхали з цієї України. Як символ початку нашої спільної історії, засновниця разом з Володимиром Хрестителем, дружина Володимира Хрестителя, Анна Порфірородна, візантійська царівна, яка засновувала Софіївський собор, яка створювала нашу державність, нашу духовність, є походженням вірменка. Подарунок для музею з-за кордону. Хачкар привезли з Вірменії. Ми кожен рік завозимо з Арменії хачкар. Кстати, ми вважаємося самими крупними експортерами хачкара в Арменії. Та часть нашей культуры, которая остается веками. Поэтому мы стараемся это делать, чтобы наши внуки, правнуки все видели, что тут проживали армяне, совместно жили с украинцами. Подарованный спілкою вірмен памятник зберігатиметься в Софії Київській. Андрій Кравець.